4 роки в сонячному Алгарве, налагоджений побут, і раптом ми переїжджаємо на острів. В кінці цього відео я розповім про 3 однакові мінуси, з якими ви неминуче зіткнетесь і в Алгарве, і на Мадейрі, а також у фіналі ми чесно поговоримо про роботу. Привіт всім! Так, ми змінили материк на острів. І сьогодні я розкладу наш переїзд на цифри. Прямо з півночі острова Мадейри біля нашого будинку, який ми орендуємо. Чому в Албуфері влітку спекотно, а океан більшість часу холодний? Де насправді заправляти дешевше авто та скільки коштує жити там, де нема звичних супермаркетів? Поїхали! Зараз ціни на пальне знову ростуть, але Португалія знижує акциз для того, щоб мінімізувати ріст цін для людей. Скільки коштує паливо в Алгарве і на острові Мадейра? 6 місяців тому, коли ми були в Албуфері, паливо коштувало 95 євро 79 за літр. На Мадейрі в більшість часу паливо коштувало євро 50, євро 59. Це за 95-й бензин. Зараз ціни виросли на 20-30 центів. На Мадейрі трохи менше, але в загальному кажуть, що ціна не буде більше, ніж євро 90. В Португалії паливо постачають 3 компанії. Це Galp, Prio і Repsol. Repsol – це більш дороге паливо, Galp – трошки дешевше, і Prio продає паливо по бюджетним цінам. Якщо порівняти різницю в цінах між цими заправками, то на Repsol, наприклад, може бути ціна палива євро 80, на Галпі може ціна бути євро 75, і на Prio може бути євро 71. Також в них свої є марки палива, так як і в Україні є паливо 98, 95, 92, і також є таке паливо з присадками, як кажуть, ефективне для двигуна. Наскільки воно ефективно, я не знаю, але був досвід, коли заправлявся на Галпі, є таке паливо 95-й Evologic, машина їхала набагато швидше. Ще забув сказати, ще є одна мережа бюджетних цін на паливо – це Intermarché. Це мережа магазинів в Португалії, орієнтовані на туристів. Але паливо в них найдешевше. По якості, колись заправився, була якість дуже погана. Знайомі теж розповідали, що паливо не дуже. Я думаю, що це все залежить не тільки від бренду компанії. Якщо хтось працює чи пов'язаний з заправними станціями, чи володіє інформацією, як взагалі це все відбувається, чому може бути паливо один раз гарне, а в інший раз погане, обов'язково поділіться своїм досвідом в коментарях. Я буду дуже вдячний. Паливо в Португалії дуже якісне. Коли ми жили в Алгарве, в нас на паливо виходило за місяць 250-300 євро. Зараз тут, якщо чесно, ми так не рахували, але орієнтовно, мабуть, десь так само, десь до 200 євро в місяць витрачаємо на поїздки по острову. Здавалось би, острів невеликий, але якщо взяти, наприклад, від нашого дому до аеропорту, то це 40-50 хвилин їзди. А напишіть, будь ласка, в коментарях, хто де живе і скільки у вас коштує зараз паливо. Набагато чи у вас піднялась ціна? Давайте поговоримо про продукти та магазини. Чим відрізняються вони на острові Мадейра і на материку в Алгарве на півдні Португалії. А на Мадейрі нема таких бюджетних магазинів, як Lidl та Aldi. Тут є магазини Pingo і Continente мережеві. В Continente ціни дорожчі, в Pingo дешевше. В Албуфері, коли ми жили, ми в основному також купляли в Lidl, Aldi, а також в Pingo. В Continente дуже рідко. Що по цінам, яка різниця? Коли ми жили в Албуфері, ціна продуктового кошика на тиждень в нас коштувала орієнтовно 150 євро, іноді до 200 доходило. Це на тиждень. Зараз тут, на Мадейрі, нам вистачає 120-130 євро на тиждень на 2 людей. Це тільки продукти. Що входить в наш продуктовий кошик? Він майже не змінився, що в Алгарве на півдні Португалії, що тут на Мадейрі.
В нього входить якісна риба, м'ясо, овочі, фрукти і молочні вироби. Іноді ми купляли хліб, чи, наприклад, на острові Мадейра зараз ми дуже часто купляємо болу ді како. Це маленькі круглі булочки, які зроблені з картоплі, солодкої та муки. Яка різниця між цінами на ці продукти? М'ясо, якщо ми беремо куряче м'ясо філе, тут воно коштує 7 євро. В Албуфері плюс-мінус так само коштувало. Овочі та фрукти ціна не сильно відрізняється. Завдяки тому, що тут і там вони круглий рік ростуть, то ми дуже багато економимо на вітамінах. У мене є попереднє відео, і я показував про ціни і наскільки великий вибір фруктів на Мадейрі. Можете подивитись це відео на моєму каналі, чи тут я зроблю посилання на це відео. Ми купляємо в основному фрукти і овочі так само раз в тиждень, і ціна їх тут 20-25 євро. На материку, в принципі, ціна не сильно відрізняється. М'ясо, звісно, має деякі відмінності. Наприклад, тут курку привозять з Іспанії. Не знаю чому, але в більшості тут іспанська курка можна купити за 2,60. На материку курка була по 3 з копійками. Дуже цікавий момент. На материку, на півдні Португалії, в них є така дуже популярна страва курка з пірі-пірі. Такий є гострий соус. В Алгарве це їхня традиційна страва, дуже смачна. Якщо хтось буде на півдні Португалії, обов'язково зайдіть в Інтермаше магазин, і там готові вже курки, гарячі. Заходиш і такий запах стоїть, що зразу йдеш прямо до курки. Тому обов'язково спробуйте традиційну цю курку з пірі-пірі. Тут курка трохи відрізняється, в основному вони люблять молодих цеплят, готують. Теляче м'ясо, звісно, воно буде дорожче, може бути 11-15 євро, в залежності від яка частина його. Свинина дешевше, можна і за 5 євро взяти. І ціна на материку не сильно відрізняється на м'ясо, теляче, свинину, як тут на Мадейрі. Риба. Тут дуже тяжко купити рибу у рибаків, коли вони її зловили вранці. Тут всю рибу вони здають в магазини, в ресторани. Це єдиний випадок, якщо ви бачили мій шортс, я показував, як ми тут, прямо в Сан-Вінсент, в себе біля дома, купили великого тунця. А так, з рибою тут тільки можна купити в магазині, чи в такому випадку, як у нас, от, коли людина возила. В Алгарве ситуація трохи інакше. Там є міста, наприклад, місто Оляу, біля Фаро, Портімао. Там рибаки привозять рибу і зразу вони продають прямо на місці. Можна свіжу рибку купити. По цінам риба тут коштує, наприклад, дорада, яка розводиться тут на фермах в океані, по 8 євро. Зазвичай можна рибу купити і дешевше. Наприклад, ставарида, тут вона називається карапау. Ціна її, коли сезон, то взагалі можна по 2 євро купити за кіло. Не сезон, тут риба дорожче, якщо ми про цю говоримо, може бути 4 євро. Сардіна дуже популярна тут риба. Також можна в сезон її купити за 2-3 євро кіло. На материку ціни не сильно відрізняються від цін на острові. Тунець тут дорожче. На материку ми брали по 11-12 євро за кіло, шматочки стейк, зараз по 15 за кіло. Щодо вартості оренди, ціни в Албуфері і Фуншалі практично зрівнялись. Попит шалений, але щоб знайти щось якісне, дуже складно. В середньому нормальна квартира коштує від 1200 і вище. Це ми зараз говоримо про Т1, однокімнатну квартиру. Проте ми знайшли вихід. Ми знайшли своє житло на півночі острова. Ціна дешевше, а краєвиди неймовірні. Так, звісно, тут є свої мінуси, як і усюди. Тут зимою більше дощів, більше хмарно. Але вартість житла доступна і якісна. Тому, якщо ви шукаєте житло, звертайте увагу не тільки на розкручені місця, а й на ті, де трохи далі
але за доступну ціну іде місце не гірше, ніж в тому ж, наприклад, Фуншалі. Якщо ви хочете знайти ціну дешевше, наприклад, ви шукаєте на материку в південній частині Португалії, то я би радив шукати не в великих містах, а трохи від'їхати від великого міста 10-15 кілометрів, і там можна знайти ціну набагато дешевше і мати можливість зняти великий будинок з басейном і також з гарним виглядом. Кожен рік ціни тільки ростуть. Приїжджає багато туристів з Америки, з Англії, з Франції, і ціна починає рости, бо є попит. Така сама ситуація і в Алгарве в Португалії. Якщо хтось дивиться і живе в Португалії, напишіть свій досвід в коментарях, як ви шукали житло, які ціни у вас в тому місті, де ви живете зараз. Мене дуже часто питають в коментарях, чи можна купити будиночок чи квартиру на острові Мадейра чи в Португалії на материку. Звісно, можна. Питання, чи є у вас стільки грошей, скільки коштує цей будинок чи квартира. Якщо приблизно, щоб ви розуміли по вартості, я вам скажу, в північній частині острова Мадейра саме дешевий будиночок я чув від 120 тисяч євро. Це маленький будинок, називається Палейра. А в південній частині ціна, звісно, буде дорожча. І починатись вже від 150 тисяч євро. Це бюджетний варіант. Якщо квартиру купити, а більшість квартир знаходяться в Фуншалі, там також ціна починається від 200 тисяч євро. Це однакімнатна. Звісно, є випадки, коли можна житло придбати набагато дешевше. Але до вас питання, чи ви готові поновлювати це житло і вкладати в нього гроші, щоб воно стало для вас комфортним? Якщо так, то, звісно, можна купити будиночок на півночі за 70 тисяч. Що стосується цін на купівлю житла в Албуфері і в південній частині материку Португалії, там також ціни дуже дорогі, бо є багаті туристи, які можуть викласти грошей більше, ніж, наприклад, ми з вами. І тому попит росте, а пропозицій стає менше. Щоб знайти щось якісніше, наприклад, на материку чи біля Албуфери, ціна починається від 200 тисяч євро. За якісне житло, знову ж. Ми зараз не розглядаємо неякісне. Від'їхати від міста – ціна трохи нижча. Якщо придбати десь в маленькому селі на материку, можна знайти і за 70 тисяч. Наприклад, дуже часто рекламують Фігеру де Фош, місто на півночі, вище Лісабона. Там є квартири Т2, Т3, можна за 170 тисяч до 200 тисяч євро купити. Будинки також знайома розповідала, що вони купили будинок свій за 120 тисяч, великий двохповерховий, але це на півночі. Там є, там трохи є дешевші ціни. Якщо село чи місто невелике, там можна купити і також з орендою. Орендувати житло на півночі в маленьких селах, де живе 1000 людей, також можна за 400 і за 500 євро в місяць. Тому такі от справи з житлом в Португалії, на жаль. А в якому місті ви живете? Напишіть в коментарях, і які ціни на оренду житла у вас. Чи у вас також, як в Португалії, такі ціни дорогі? Бо я чув, що по всій Європі ця проблема, не тільки в одній Португалії. Поділіться, будь ласка, скільки коштує оренда житла у вас, в вашому місті, де ви живете. Дякую. Про особливості життя на півночі та про наш будинок ми зняли окреме відео. Я залишу посилання в описі під цим відео. В загальному життя на острові має свої особливості. Відсутність деяких мережевих магазинів, де ціни можуть набагато бути дешевше, ніж звичайних, які є тут на острові. Логістика на острів дорожча. Є податкові пільги та нижчі акцизи. Підсумковий бюджет життя на острові Мадейра майже такий самий, як і в Алгарве, але з набагато вищою якостю довкілля. Зараз давайте поговоримо про клімат на острові і на материку. Влітку на материку дуже спекотно, і океан дуже часто холодний. Я купаюсь, але багато людей не можуть.
На острові океан круглий рік теплий. Звичайно, коли нема великих хвиль, то зазвичай всі люди купаються. Якщо брати самі холодніші і дощові місяці, то вони однакові. На материку починається дощі і прохолодна температура січень, лютий, березень. А ще є і сильні вітри. Так само і на острові Мадейра. Кожен рік погода дуже сильно відрізняється, особливо останні ці 5 років. На Мадейрі клімат набагато тепліший і він весняний. А тепер саме головне, чому ми переїхали на острів Мадейра. Наш переїзд був дуже емоційний. Ми зібрали швидко речі, купили квиток і переїхали на острів, якщо коротко. Але насправді в нас не було великої причини для того, щоб переїхати. Основне питання було тільки в тому, що ми хочемо відчути Португалію всю такою, яка вона є. Це основна причина, чому переїхали на острів Мадейра. Ми хотіли пожити і зрозуміти, як це, як нам буде відчуватись тут життя. От якось так. Мене дуже багато питали, ну які ж мінуси є в Албуфеєрі, в Алгарве, що ви поїхали на острів Мадейра? Якщо чесно сказати, мінуси є усюди. Питання в тому, що ті мінуси, які є в Албуфеєрі і на острові Мадейри, вони майже ідентичні. В попередніх відео я це дуже подробно розповідав. Мінус 1 – це пліснява. Мінус 2 – це проблема з житлом. Ціни дуже високі. Що на материку, що на острові Мадейра. І мінус 3, самий головний, для тих, хто мене питає, чи є робота в Португалії. Робота є, але все залежить, ким ви хочете працювати. Роботу може знайти кожен. Питання в тому, чи вистачить вам зарплати, яку платять в Португалії, яка офіційно в 2026 році 920 євро. Це мінімально, але можна заробити більше. Є багато вакансій, спеціальностей, по яких можна працювати в Португалії. Елементарно, я вам зараз перерахую декілька професій, яких чекають в Португалії. Я в попередніх відео також на це звертав увагу. Перше, це все, що пов'язано з машинами. Тут автомеханіки на весь золото. Люди з руками, які вміють працювати руками, потрібні завжди. Це сантехніки, електрики, ті, хто ремонтують побутові пристрої, будівництво, перукарі, люди, які працюють в б'юті-сфері, повара, кондитери – це всі, хто потрібен в Португалії і є на них попит. Все інше – це все індивідуально. Якщо у вас є питання, які я не розкрив в цьому відео, обов'язково пишіть в коментарях, і я дам на всі питання відповідь. Ми не шкодуємо. Португалія дуже різна. Головне – знайти своє місце, де буде комфортно і зручно для нас. Це і була основна мета переїзду. Попереду ще багато відео та відкриттів про острів Мадейру та про наше життя за кордоном. Якщо вам цікаво дивитись наші відео, підписуйтесь на канал і не забувайте, якщо у вас є якісь питання, чи ви щось не зрозуміли, не соромтесь. Я відкрита людина. Я завжди готовий вам дати відповідь на ті питання, які вас турбують чи цікавлять. До зустрічі в нових відео.